политики будем узнавать прямо сейчас в эфире ток-шоу «Черное зеркало». Я его ведущий Алексей Лихман. Добрый вечер. На этой неделе в Украине вскрылись сразу несколько больших и очень болезненных нарывов. Некоторые из них зрели очень давно, такие как коррупция, но об этом немного позже. Некоторые созрели буквально несколько недель или месяцев назад, когда страна узнала новые расценки на тарифы ЖКХ. Главное событие этой недели создали десятки тысяч людей, которые съехались в Киев под Кабмин и Верховную Раду на тарифоцит, как сами они его назвали. Я приветствую всех присутствующих гостей. Спасибо, что нашли время сегодня прийти к нам. Первый вопрос. Каковы ваши впечатления от митингов, которые на этой неделе были в Киеве? Способны ли люди на улице изменить тарифы? Естественно, Сергей Каплин. Я, во-первых, хотел бы поблагодарить те почти 50 тысяч, без преувеличения, 50 тысяч простых, обычных граждан, людей труда, которые самостоятельно, не так, как это практикуют отдельные политические... Сергей, а вы не преувеличиваете эту цифру? Полиция насчитала несколько меньше. Нет. Понятно, полиция Авакова насчитает, конечно же, намного меньше. Так вот, практически 50 тысяч человек, которые приехали в Киев, преодолевая сотни километров, чтобы защитить свои интересы. Чтобы защитить страну от этого тарифоцида. Первое. Мы выдвинули ультиматум правительству. В течение 10 дней, если этот ультиматум не будет выполнен, мы начинаем наш большой профсоюзный тур в каждом городе, на каждом фабрике, в каждом заводе с мобилизацией людей для того, чтобы провести уже миллионный протест, акцию протеста. И мы, в конце концов, останемся возле Кабмина, возле Верховного Совета Украины с новым профсоюзным Майданом и будем добиваться снижения тарифов. И я уверен, нас поддержат представители всех здесь присутствующих политических сил, и я уверен, мы добьемся результата. Хотелось бы поподробнее о результате. Николай Скорик, вот вы, например, послушайте вопрос, пожалуйста. Вот вы, например, верите, что подобные акции протеста, то есть Кабмин может услышать улицу, заставит улицу пересчитать тарифы, пересмотреть, снизить их? Вы знаете, ситуация такова, что не вопрос, даже вопрос не просто услышать, не услышать. Ситуация такова, что люди просто не в состоянии платить. То есть не потому, что люди там хотят чуть лучше жить или там у людей там как бы хочется больше, чем надо. Люди просто не в состоянии платить эти тарифы, а государство не в состоянии выполнять те обещанные, скажем, декларации в отношении субсидий в бюджете. Этих денег просто нету. Я приведу вам вот несколько цифр, вот простых цифр. На предыдущем эфире, когда здесь был господин Онищенко, который говорил, что он там вроде не будет никуда улетать, я спросил его, как человека, который имеет отношение к газу, сколько, почем как бы его компании продавали газ государству. «Нафтогаз» покупает на сегодняшний день газ у этих компаний по 1500 гривен. И мы знаем, почем он продает. Для сравнения, в Чехии за 40-метровую квартиру человек был, в Чехии бы платил порядка 400 крон. При этом... 400 крон это сколько примерно? Это примерно столько же, сколько, чтобы зрителям понятно. Это столько же, сколько гривна. Угу. Чешская крона примерно такая же, как украинская гривна. При этом пенсия в Чехии порядка 400 евро, а заработные платы больше 1200. То есть понять... Соотношение. Помочь вам сравнить? У нас есть графика на эту тему. Покажите нам, пожалуйста, сколько стоит сейчас примерно вот 50 квадратов. Это мы в Киев взяли, посчитали. В сезоне 2015-2016 года 845 гривен максимум обходилось. Ну вот совершенно верно. Вот в этом году будут мы до можем 1500. Сравнить. То есть порядка там 1500 гривен. То есть можно сравнить, когда говорят о том, что мы вводим сюда таким образом Европу, мы пытаемся побороть коррупцию. И вот, понимаете, вот в чем цинизм? Когда высшие чиновники страны говорят, что таким образом они собираются побороть коррупцию в высших эшелонах власти, газовую коррупцию и так далее. Почему за это должны платить простые жители Украины, которые к этой коррупции никогда не имели отношения и которые просто... Вопрос, еще раз говорю, вот вы задали вопрос, я привык, скажем,
отвечать на вопросы. Я считаю, что, к сожалению, и мы видим это по реакции, правительство этого не услышит. Потому что если бы не хотели услышать, у них были все возможности на этой неделе отреагировать на мнение людей. Хорошо, тогда у меня людей. Появляется следующий вопрос. А сколько тысяч и как надолго должны выйти на улицу, чтобы правительство их услышало? Сергей Власенко, вы можете предположить? Ну, ви знаєте, по-перше, я погоджуюсь з паном Капліним, що величезна кількість людей вийшла влітку. Це абсолютно для України унікальна ситуація, бо всі вважали, що люди будуть мовчати, що люди будуть на городах, що люди будуть копати картоплю або займатися чимось іншим. Ми, партія «Батьківщина», от я бачив Сергія Капліна серед тих, хто йде, а ми, представники партії «Батьківщина», вийшли до людей. До речі, на відміну від прем'єр-міністра, який побоявся вийти до людей, запросив двох чи трьох очільників до себе в кабінет і про щось з ним говорив. Ми близько двох годин спілкувалися з людьми. Я зробив для себе декілька висновків. Висновок перший – це люди справжні. Тобто це не, знаєте, це не якісь зігнані люди, це люди, у яких болить. По-друге, у людей вже нема цензурних слів в бік влади. Просто люди кричать. Люди не можуть говорити, тому що їм нема за що жити, і вони точно не можуть платити оці непомірні речі. Нам кажуть, я погоджуюсь з тим, що нам кажуть, що ми тут приводимо в Європу в ціні на газ. Так давайте приведемо спочатку Європу в зарплати, Європу в соціальні стандарти, Європу в медицину, а потім приведемо Європу в ціни на газ. При цьому я хочу нагадати, що у нас от був такий визначний період, коли Арсеній Петрович Яценюк був у опозиції, і у нас є оце знамените відео, про яке всі забувають. Сергій, вже навіть ви вже його показували і в нашому ефірі теж. Де він чітко, будучи в опозиції, говорить про те, що треба громадянам України український газ. Сережа, це відео скоро в школьній програмі буде. Але зараз... Коли Арсеній Петрович і його гідний учень Володимир Гройсман стали прем'єрами, вони почали говорити абсолютно інші речі. Тому що, на жаль, це величезна корупція, це величезні гроші, які точно не йдуть в кишені українців. Ви знаєте, я тут в Фейсбуці побачив такий жарт. Нам кажуть, що раніше був Аніщенко на мільярди крав, був Злочевський крав на мільярди, тарифи були нижчі. Піймали Аніщенка, вже не краде, Злочевський вже не краде, а тарифи збільшуються. Ну, а є в студії хтось із присутствуючих, хто вважає, що, в общем-то, зря люди вийшли на вулицю, тарифи у нас обосновані? Я добавлю буквально дві речі. Ви знаєте, на прошлой неділі був в Полтавській області. І в течение часу столкнувся з двома показательними речами. Я бачу некоторі улыбки у окремих народних депутатів на лице. І я так думаю, в висказаннях зараз буде якийсь сарказм. Так от. Первый случай. Ехал в маршрутке. Ехал в маршрутке, и старушка останавливает, заходит. И говорит, есть льготное место? Ей водитель отвечает, нету. И она хотела выйти. Разумеется, я не позволил. Она хотела выйти, Вы чтобы дождаться. Заплатили? Вторая история. Это же не коррупция, правильно? Да, заплатили. Нет, не коррупция. Вторая история. Маленький киоск, где ремонтируют обувь. Приходит женщина средних лет, абсолютно работоспособная. И говорит, я хочу отремонтировать сандалики ребенку, маленькому ребенку. Только можно я завтра занесу деньги, сегодня нет. А завтра я где-то займу. Я думаю, речь шла примерно о 20 гривнах. Скажите мне, пожалуйста, эти две категории людей смогут заплатить 3, 4, 5 тысяч гривен за свою квартиру? Даже 1500 гривен. Сергей, я закончу. Поэтому понимаем, чему вы с ведете. Этим, очевидно, что-то нужно делать. И я понимаю, что и премьер... И кабинет министров, и отдельные члены Верховного Совета Украины думают, что люди замолчат на лето. Да не замолчат. Мы вместе объедем всю страну, живых и мертвых поднимем. Всех членов профсоюза. Их 8-10 миллионов человек. Выведем эти миллионы на улицу и поставим в позу эту угрозу весь, дам. Спасибо, все правительство и весь Верховный Совет. Раз уж вы, Сергей, заговорили о регионах, я хочу дать слово Владимиру Клюсу. Вы к нам приехали из Ивано-Франковской области. Скажите, какая ситуация там? Грозит ли кризис неплатежей в этой области? Доброго вечора, дякую за запрошення. В першу чергу я хочу назвати одну цифру, одну суму – 3100 гривень. Це плюс-мінус оплата ЖКГ, зимовий період, середньостатистичної двохкімнатної квартири.
Я не буду... Дозвольте, я продовжу. Це я не говорю зараз про мінімальні пенсії, я не говорю зараз про мінімальні зарплати. Ви, мабуть, всі знаєте, що зарплата в західному регіоні і в обласних центрах, невеличких, неіндустріальних, плюс-мінус 4-5 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, чи сім'ї можуть це заплатити? Чи це не є тарифний геноцид, який розпочала влада проти своїх же ж людей? Ще хочу зазначити. Я хочу оцінити і хочу, щоб люди оцінили професійність НКРЕ. Невже, приймаючи такі тарифи, голосуючи за такі тарифи, вони що, не розуміють, що люди не здатні це заплатити? Просто не в змозі це заплатити. А якщо вони це розуміють, тоді чому вони роблять такі збурення в Україні? Знаєте, а може агенти Путіна окупалися в НКРЕ, може їх треба там пошукати? І ще один момент. Зараз почалася хвиля демобілізації. Додому повертаються воїни. Вони повертаються куди? Вони повертаються в свої містечка, свої села, вони повертаються в свої сім'ї. Їх що зустрічає зараз? Їх зустрічає жінки, діти, обнімають, цілують, вони раді, що вони прийшли живі додому. А далі що? Роботи немає, тарифи в нас, платіжки приходять, він дивиться і думає, що далі? Куди вони далі підуть? Чи це не буде далі, знаєте, як люблять говорити, свобода, це їхнє гасло. Акція прямої демократії, прямої дії, так? Що це буде? Буде анархія? До чого зараз веде влада? Я хотів би почути цю відповідь. Боюсь, ответы мы эти долго будем ждать. Я хочу сейчас услышать ответ на другой вопрос. Давайте к представителям действующей коалиции. Вот, Наталья, например, вы. Скажите, сейчас обсуждается на уровне правительства или Верховной Рады хотя бы возможность пересмотра тарифов? В першу чергу я б хотіла зазначити, знову ж таки, ви показували тут мітинги, звичайно, що людям дуже важко. Людям дуже важко звикнутися до нових тарифів і дуже важко прийняти той факт, що фактично ціни вже не такі, якими були до початку, власне, Революції Гідності. Я скажу наступне, що фактично, якщо ми говоримо, перше, для чого це все робиться? Перше, щоб побороти корупцію. Найбільших два джерела корупції в Україні – це перше була різниця в тарифах між промисловими підприємствами і між населенням, на які, за оцінкою експертів, близько 90 мільярдів доларів було вкрадено за останні 10 років. І це страшне. Тобто, фактично, енергетичний ринок, він ніколи не був реформований з початку незалежності. На цих махінаціях виросли різні власне олігархів, різні власні дуже дивні речі, які фактично потім впливають на рівень життя населення. Так, може бути, потрібно було в першу чергу уничтожити корупцію в цій отрасі? І друге питання, власне, як ви знищите корупцію, якщо ви маєте основне джерело цієї корупції? І друге питання, це є облік природних ресурсів, облік тепла, облік газу. Ніхто ніколи в Україні не рахував, скільки споживають громадяни. А чи справді громадяни споживають ту кількість газу, яку, власне, декларують компанії, які поставляють цей газ? Тому два питання. Це є облік, і друге питання – це є, власне, ця різниця в тарифах, яка завжди була джерелом корупції. Що ми робимо, як законодавці, як парламентарі, як представники коаліції? В першу чергу, ми добиваємося вже більше, ніж півроку того, щоб прийняти закон про НКРЕКП, про незалежного регулятора ринку енергетики. Саме цей закон дасть змогу зробити тарифи публічними, і кожен громадянин, який цікавиться, що входить в склад цього тарифу, справедливий він чи несправедливий, він зможе оцінити, дати оцінку тим чи іншим діям комісії, щоб комісія була ж професійна, щоб комісія, власне, могла працювати, бути політично незаангажованою, і щоб не було політичних маніпуляцій на тему тарифів. Тому це є наша вимога. Ми просимо опозицію не блокувати трибуну, ми просимо дати можливість працювати для того, щоб приймати реформаторські закони, зокрема, закон про ринок електроенергії, закон... Ми зараз об цьому приймати реформаторські закони. Вы хотите добавить, вы мне разъясните. Потому что из слов Натальи я понял, что пока население заставили платить штраф за действия коррупционеров. Ну, у меня лично родилось такое мнение. Я думаю, что теза пани Натальи значно більш глобальніша. Я дозволю собі поапелювати трошки до тез моїх колег. От ви сказали про Чехію, про її досвід. А ви ж не сказали, що у них такий самий закон, як у нас про ринок природнього газу. Ви ж не сказали, яка ціна закупівельна газу. Ви не сказали, які там субсидії, які сьогодні, в принципі,
дають можливість скоригувати ситуацію більшості українських сімей. Сказали, ну, звичайно, перестаньте, Сергій, чекайте. На відміну від колишнього прем'єра, я ніколи не говорила, що українського газу досить. І саме тому одна з колишніх прем'єрок поїхала в Росію, уклала угоду на закупівлю газу. А інакше чому б вона туди їхала, якщо його досить, українського? І тепер Україна відстоює в Стокгольмі свої права не купувати, не бути зобов'язані російський агресор, який сьогодні нищить Україну. Всі їздили, говорили. Янукович доїздився, він взяв знижку ніби якусь. Ми в Крим втратили через це. А тепер ці політики, яким хочеться ходою ходити, хай би ви ті гроші, які на організації цієї компанії, і я цим пишаюся, не компанії, а українського народу. А я лобірую простих людей. Не будете це делать. І повірте, прийде время, когда я через колено переломаю весь газовий олігархат в этой стране. И украинский газ будет принадлежать моим простым людям, а не вашим олігархам. Я обещал дать слово для ответа Николаю Скорику и Сергею Власенко. На сьогодні він принадлежит тим, хто живе в поселях по 500 метрів. Которые спонсируют в том числе политические партии, целый парламент. И мы заберем то, что принадлежит народу, в руки народу. Коллеги, давайте вот на простых цифрах и на простых примерах. Вот давайте не быть уважительных друг к другу. Первое. В отношении цены на газ. Значит, если бы украинский газ, украинской дубочи, продавался на словацкой границе, его цена на границе составляла бы 84 доллара. Он украинским газом. Потому что такова его цена. Потому что по расчетам экспертов... Одну секундочку. При этом... Я вам сказал, что Онищенко в этой студии сказал о том, что он продает по 1500 гривен газ Нафтогазу, его компании. Это первый вопрос. Второй вопрос. Онищенко продавал на своей компании, а не по какому Нафтогазу. За что на него есть... Пошел процесс в стране. Сейчас в сети очень обсуждают решение Киевсовета в отношении того, что Киевсовет принял решение о моратории. И все, я очень, скажем, скептически отношусь к деятельности Виталия Владимировича как мэра, но в данной ситуации действия местного... Слава Богу, ему ваша оценка одну секундочку, нужна. Девушка, я вас не перебивал. Я для вас не девушка, а коллега. Коллега, я вас не перебивал. Друзья, популистскими спорами зритель, наши граждане свою квартиру не отопят. И лично платить не станут. Поэтому давайте вы закончите сейчас вот эти перепалки для поднятия собственного рейтинга, а будете отвечать на поставленные вопросы. Николай, вы заканчиваете следующий сезон. Я заканчиваю свое выступление. Значит, смотрите, Киевсовет принял соответствующее решение. Решение о моратории. Сейчас все его там скептически, вот, это популизм и так далее. Я считаю, что любой нормальный местный совет должен сделать все от него зависящее для того, чтобы, во-первых, перенаправить бюджетные средства, если государство этого не делает, и потребовать от государства привести тарифы в порядок. Цена, почему вы говорите? Потому что такая цена украинского газа, и нельзя его своим гражданам продавать втридорого, потому что по Конституции газ принадлежит, потому что газ принадлежит не вам, не коалиции, а принадлежит гражданам Украины, согласно Конституции. Это газ, весь украинский газ, это газ простых людей. Я обещал вам слово для ремарки. Ольга, я обещаю вам, Онищенко и его, в чем он виноват, не виноват, мы разберемся позже. Сейчас давайте с тарифами, которые нарисовали в том числе и вы, будем разбираться. Сергей, я обещал вам слово для ремарки, и затем вы отвечаете на мой следующий вопрос. Решение Киевсовета, о котором уже упомянул Николай, насколько оно законно? И станет ли легче киевлянам, будут ли они получать платежки меньше? Дякую. Коротка ремарка. Ви знаєте, 23 роки газовий ринок України працював наступним способом. В Україні добувалося власного газу 20 мільярдів кубічних метрів в рік. І цього газу завжди вистачало для населення, для бюджетників і для теплокомунпобуту. Газ, який закуповувався ззовні, він завжди йшов на промисловість. Жодного кубічного метру газу не йшло громадянам України. Сергій, я вас уверяю, зрителям на сьогоднішній день, скоріше всього, глибоко вже наплівати, як їх 23 роки обворовували. Давайте ближче к тарифам. Тому що від цього залежали тарифи. Собівартість українського газу сьогодні 18 доларів Сполучених Штатів Америки. І це була соціальна функція держави. Газ власного видобутку з невеличкою рентабельністю віддавати громадянам України. І саме тому тарифи були такі, як були. Що зробив Яценюк? Яценюк сказав, а тепер весь газ, так як каже пані Бєлькова, ми будемо рахувати по міжнародній ціні.
І тепер газ, який коштує українські газові компанії $18, вони оцінюють в 288 і $260 – це надприбутки, які отримує газова компанія «Укргазвидобування». Сергій, тому треба закликати всі місцеві ради прийняти таке рішення, як прийняв Кличко. Всі, без до вашого питання про Київраду. Насправді... Ви так довго всі відповідаєте, що я навіть успіваю забувати свої питання. Це дуже плохо. Ми вам будемо нагадувати, все нормально. Спасибо. Насправді, з точки зору юридичної, звичайно ж, це рішення є сумнівним. Звичайно. Не може Київрада відміняти тарифи або встановити мораторій на тарифи, які встановив НКРЕКП. Вони можуть компенсувати коштами бюджету міста Києва. А компенсація річ поки не йшла. Я ще раз кажу, зупиняти, є сумнівним це питання. Але це шалений сигнал для влади, що люди терпіти не можуть, що місцева влада терпіти не може. І я не впевнений, що завтра таке рішення не прийме Житомирська обласна рада, Київська обласна рада. І що це у нас в країні популістський парад тарифів? Абсолютно точно. Як ці рішення змінять ситуацію з тим, скільки газу видобувається в Україні? Сергій вже дав понять, що, в общем-то, київляна не на що пока надіється. Як мітинги змінять цю ситуацію? А от, кстати, а если мітинги стануть повторятися? Если мітинги начнут повторяться? Если люди снова пойдут на улицы, мне интересно, какая из политических партий, присутствующих здесь, которые вы представляете, согласна их поддержать? Вначале Татьяна Острікова, затем вы, Михаил. Я хочу декілька тез. Самопомощь пойдет на улицу? Самопомощь завжди підтримує людей і мирну форму протесту за їх права. Я хочу відреагувати на декілька тез тут про боротьбу з корупцією. Коли уряд затвердив ціну на газ, як ринкову ціну на газ, то... Добре, з цим ми там готові погодитись. Але ж до цієї ціни додається транспортна складова і витрати нафтогазу. І ось цими додатковими витратами виникає багато питань. Давайте порахуємо для розуміння. Оця ринкова ціна насправді становить $180, це 4500 гривень. В той же час уряд нам запропонував 6800 гривень, це $272. Тобто $92 – це абсолютно непрозоро, незрозуміло сформована складова тарифу на газ, який, в свою чергу, є складовою тарифів на електроенергію, на водопостачання і водовідведення. Тепер, що ми зробили? Ми проаналізували фінансові плани «Нафтогазу». Там за цей рік прогнозується прибуток близько 18 мільярдів. Прибуток «Укргазвидобування» – 8,3 мільярда. Зрозуміло, що за нормальних умов ці гроші повинні би були піти на інвестування і стимулювання додаткової добичі. Але коли в нас такий складний рік, чи це час для прибутків цих державних підприємств? Чи, можливо, ці прибутки можна звести до нуля? Тому що фактично ці прибутки робляться за рахунок вимивання обігових коштів з кишень громадян. Наступна теза, дуже важлива, бо зараз пролунає, в нас все забезпечено субсидіями, в нас всі, про всіх громадян потребувалися. Субсидії обсудимо, обов'язково. От дивіться, що відбувається, що ми зробили. Моя колега Альона Бабак з фракції «Самопоміч» направила запит в Інститут демографії, і вони нам порахували, що та людина, яка працює, яка, власне, можна сказати, в Україні становить середній клас, і яка заробляє, наприклад, 5 тисяч гривень, як тут колега сказав, вона 3 тисячі гривень потратить на оплату комунальних послуг, і фактично в неї те, що залишиться, це, власне, той прожитковий мінімум, який отримує така сама людина, яка не працює і сидить на субсидії. Тобто, що ми робимо? Що зробив уряд? Він фактично не стимулює громадян для того, щоб вони працювали і створювали додаткове ВВП. А якщо б ви знали, як наше правительство настроїло проти себе бюджетників, вони в першу чергу пострадають від нових тарифів. Я сьогодні спілкувався зі своїм дуже близьким другом, скажем, из Херсонской области. Он бюджетник, получающий 3 тысячи гривен. Его жена получает до 2 тысяч, она тоже бюджетница. Под субсидии они не попадают. Государство им не должно помочь. А почему? Нет, им отказали. А там... Им отказали по их совокупности. Почему? Ольга, это вы у меня спрашиваете? Так это я отказал или власть я вам отказала? Скажу, я как люди депутат, получают. Я как и люди, депутат значит, получаю вы не знаете, как депутат истории. И все эти запросы заканчиваются тем, что, как правило, историй. Люди все получают. Но если им не поможем. Мы заканчиваем все расследования тем, что они все получают. Дохода. Все получают. В конечном итоге, особенно бюджетники, получают. Я надеюсь, что мой друг сейчас смотрит эту программу. Давайте разберемся конкретно.
Ему стало легче, я уверен. Спасибо. Я готова Артур Герасимов, его скажите, конкретно. Пожалуйста, вы вот только что прозвучали вот эти вот $90 там на цены. Вы можете свое мнение сказать? Тарифы действительно писались с потолка, как это вот? Ничего, во-первых, с потолка кажется. Не писалось. И кроме этого, я бы хотел остановить внимание коллег, зрителей на трех позициях. Первое. Вы говорите, никто из правительства не вышел. Так вот, я ответственно говорю. Министр социальной политики Рева вышел, разговаривал с людьми и многих переубедил. Раз. Я сказал, премьер-министр не вышел. Второй момент. Вы знаете, на самом деле, для того, чтобы вести дискуссию о тарифах, мы действительно должны заглянуть в то, что происходило раньше. Почему? В то время, когда другие страны усиливали энергоэффективность, повышали собственную добычу собственного газа, принимали массу мер для того, чтобы действительно экономия была необременительна для граждан, что делала Украина? Ничего. И третий момент. Я считаю, что ключевое в борьбе с тарифами, я имею в виду с высокими, про которые говорят многие наши коллеги, это создавать рабочие места и поднимать зарплаты. Поднимать и вот тогда зарплаты. Это будет успех. Ну, якщо до правди, щоб було справедливо по відношенню, до Гройсмана, дійсно, Гройсман прийняв делегацію Федерації профспілок, і спілкувався з ними кілька часів. Да, і спілкувався кілька годин. Але у мене є одне дуже серйозне питання. Коли був Майдан, так вони, політики, в чергу ставали, щоб виступити перед людьми. А коли він закінчився і вони стали міністрами, прем'єрами, тепер люди чомусь раптом повинні стояти в чергу до політиків, щоб з ними поговорити. Сергій, ти знаєш, прекрасно до людей ходив і з ними спілкувався. Добрий вечір, студія. Давайте все ж таки говорити в корінь цієї проблеми і почнемо спочатку. Ну, ніхто, жодна з політичних партій, яка брала участь в виборах, яка йшла на вибори, не обіцяла, що буде піднімати тарифи. Ну так, і Народний фронт, і БПП казали, що цього не можна робити ні в якому разі. Але тільки вже отримавши владу, ви зробили абсолютно навпаки, тобто обдурили людей. Якщо говорити спочатку, то давайте все ж таки вернемося до подій березня місяця, коли була заміна уряду Яценюка. Ми, як «Свобода», тоді ще попереджали, що насправді міняти шило на мило нічого не поміняє. Тому чи Яценюк, чи Гройсман, все рівно вони керуються олігархами, і їхні дії – це тільки на догоду олігархів і всупереч інтересах українського народу. І тому підняття тарифів і тих цін, що ми сьогодні бачимо, це виключно є інтереси, які відстоює сьогодні уряд олігархів, а не українського народу. Я би хотів сказати, товариство, ви багато говорите про те, що от там пропозиції не дають вам працювати, ви не можете проголосувати. Переслухайте, ви вже майже 2 роки діюча влада, ви жодного разу не поставили ці законопроекти, якраз і стосуються незалежнення України в газовій сфері, на розгляд. От більше року зареєстрований наш законопроект, який є співавтором 2408А, про порядок використання природнього газу, видобутку на території України, який передбачає, що газ внутрішнього видобутку, про те, що Яценюк обіцяв, в першу чергу має йти на потреби народу. Чому ви за 2 роки не поставили жодного разу на розгляд цього законопроекту? Ви не хочете це розглядати, вам це не цікаво. Люди, тільки що ми говорили, що Європа користується ринковими цінами на газу. У нас немає ринку газу в Україні. Давайте говорити чесно. Європа не видобуває газ. Я вас не перебивав, дайте я закінчу. Європа не перебуває. Я вас не перебивав. Немає власного газу. Вона імпортує весь свій газ. А ми відрізняємося від Європи те, що ми 20 мільярдів кубометрів кожен рік видобуваємо. По ціні 1500 гривень. От чому є різниця. І тому, згідно Конституції, 13 стаття говорить, що газ і всі ресурси – це є власність народу. І не можна сьогодні власність народу продавати народу не по собівартості, а в 5 разів дорожче. Оце є злочин. Це те саме, щоб бабця мала корову, я перепрошую. Олексій, я закінчу. Має корову свою, вона їй доїть ту корову, так? Але потім приходить на її влада і забирає то молоко і каже, плати за нього гроші. От абсурд. Тому і в нас сьогодні така ситуація. Чим ми відрізняємося від Європи і смогут ли, Тарас? И смогут ли все-таки люди на улице заставить пересмотреть тарифы? Я хочу сейчас пообщаться с экспертами. Политики уже сказали все, что они считают, или то, что им положено считать, в зависимости от партийной принадлежности. Ну, все это закончится тем, что будет просто кризис неплатежей. Люди перестанут платить деньги. Там, да, и правительство в очередной раз побежит в бюджет для того, чтобы получать новые дотации, чтобы покрывать уже кризис неплатежей. Кризис неплатежей будет осенью. Этот факт. Второй вопрос. Это все софистика, что существует независимый орган, который что-то будет регулировать. Нет рынка.
Нету рынка. Рынок – это когда покупается на бирже, есть импортеры, которые продают. Нафтогаз на бирже внутренний хотя бы покупает. Мы понимаем, какая цена. Когда потребитель имеет выбор, а так у нас есть монополист, кстати, государственный монополист, извините меня. А у нас государственные компании все-таки должны нести социальную нагрузку, извините меня. А социальная нагрузка – это ограничение рентабельности. Какая у нас рентабельность? Непонятно. Рентабельность нормальная – это 20%. Накрутки, которые сейчас делаются, они непрозрачны. Какие финансовые планы Нафтогаза? Насколько он эффективен? Ничего не понятно. Ни какая-то не борьба с коррупцией. Это централизация коррупционных потоков. Закончи, пожалуйста, другую мысль. Кризис неплатежа – это хорошо, но в гости к этим людям придут частные коллекторы, которые службы уже создаются, да? Люди куда выйдут? А вот это вот уже второй вопрос. Люди, и народные бунты, это люди уже терпеть вещи этого, люди уважать себя после Майдана стали. Страна сильно поменялась, по крайней мере, есть активная прослойка, которая просто выйдет и будет что-то нехорошее делать. Я не хочу говорить, что. Александр, почему? Как вы... Потому что люди понимают, на государство, которое наглеет с каждым днем, залазит в карман и не хочет слушать людей. Это мы уже проходили, тем более, что люди уже сейчас совершенно другие. Правильно говорили про людей, которые проходили через фронт и все остальное. Они терпеть не будут этого. Поэтому это взрывоопасная ситуация, которая создается, может, государство. Причем оно и дальше будет жрать, потому что мы уже проходили кризис неплатежей, помните, в 90-е годы, что было. Были вексельные расчеты постоянные, постоянные отключения электричества, потому что не будут люди платить, они просто не выдержат этого. Не будут они платить такие деньги. Не потому, что не хотят. А потому что нечем. Они не могут. Дайте, пожалуйста, микрофон Александре. Александра, а как вы считаете, насколько ситуация взрывоопасна? Смотрите, давайте не забывать, что правительство вот подходит к 100 дням, да, и обычно это как раз тот медовый месяц, как раз тот период, когда нужно относиться, знаете, с доверием и не критиковать. А вот рубеж. Мы уже видим, что 100 дней не выдержано, и все начали уже, в принципе, градус повышается. Я услышала такую фразу от представителей как раз коалиции о том, что это же одна из составляющих, это борьба с коррупцией. Вот мы что видим? Блестящую как раз ситуацию с Онищенко. Правильно? У нас есть задержание крупного коррупционера. Это не зачистка рынка, это не зачистка оппонентов. Это как раз борьба с коррупцией. Что это, поговорим чуть позже. Дальше мы видим, что уже идет следующая череда. Вот было как раз перед эфиром НАБУ делает обыски у следующего коррупционера, господин Мартыненко. Да? То есть я понимаю, что в принципе вот эти 100 дней заканчиваются, вы зачищаете всех коррупционеров, у нас становятся прозрачные тарифы, люди смогут понять, почему они так платят, и все станет прозрачно и легко. Мы доверяем власти, их последовательный курс понятен, и все, как бы, и люди не выйдут на улицы. Это же последовательная политика действующего. Глеб Вышинский, а вы нам скажите, пожалуйста, Ольга, да, сейчас я пройдусь по экспертам, извините. Глеб, скажите вы нам, пожалуйста, как экономист, вы считаете экономически обоснованными тарифы? Или согласны с Татьяной Остриковой, которая, ну, скажем, обвинила НКРЕ в том, что экономически необоснованными, и это установлено комиссией, которая была с Юлией Владимировной, с Аленой Бабак. Так, следственная комиссия, работавшая в прошлом году. Глеб, мене насправді дивує, що депутати, які отримують зарплату 5-6 тисяч гривень, не знають взагалі, як працює система субсидій, тому що вони всі мали подаватися насправді на субсидії, оскільки... 17. Уже 17. Вже змінили. Але вони просто в цьому році подавались, але вже забили просто про це. Да, тому що будь-яке домогосподарство, яке має витрати на житлово-комунальні послуги понад 15% доходів, має право на отримання субсидії. Той приклад, про який сказала Тетяна, він є абсолютно неправильний, тому що якщо в домогосподарстві є дохід 5 тисяч гривень то і 3 тисячі витрат на житлово-комунальні послуги, то це домогосподарство і голова цього домогосподарства є абсолютний ідіот, який не знає, що просто надавши заяву на отримання субсидій без жодного документу, будь-яке домогосподарство може отримати субсидію. На сьогоднішній день третина українських домогосподарств вже отримують субсидії за розрахунками уряду. Після підвищення 50-60% домогосподарств будуть отримати цю субсидію. І відповідно всі ці приклади щодо того, як люди платять 70-80% від своїх доходів за житлово-комунальні послуги, вони всі є придуманими. Тому насправді ми знову таки маємо повертатися виключно до питання корупції, тому що єдиний інтерес, який є в тих політичних сил, які були у влади протягом останніх 10 років, є заробляти на цій різниці між тарифами. Я не перебиваю, прериваю. От вам в помощь розходи госбюджету на субсидії за останні кілька років. В 2015 році до 20 мільярдів гривень понадобилось. В наступному році вже 40.
Так, прогноз на 17 миллиардов меня пугает. До 90 миллиардов гривен. 14 миллиардов гривен. Открутите назад. И мы, например, прогноз на следующие 90 будет в реалі еще больше. И мы, насправді, говоримо про те, що нинішня система є навіть соціально несправедливою. В тому, в іншому плані, ніж говорять депутати сьогодні. Насправді, люди, які мають тіньові доходи, на сьогоднішній день, навіть якщо людина має 100 тисяч гривень на місяць тіньового доходу, вона так само може отримувати субсидію. Тому що перевірки рівня життя домогосподарства на сьогоднішній день немає. І відповідно настільки великі суми є насамперед тому, що у нас дуже велика частина людей працює в тіньовій економіці, подається на субсидії. Більше того, багато людей зацікавлені в тому, щоб звільнятися з робіт, де вони отримують білі зарплати, для того, щоб... В мене одне питання в економіста. Скажіть, будь ласка, а ви вважаєте як економіст обґрунтованим, що, власне, 30% населення отримують, за вашою логікою, тих 70%, які отримують субсидії? Це нормальна ситуація? Чи це взрив взагалі в державі? Просто це катастрофа, це держава банкрут? За тією системою, яка існувала до коригування цін на газ і опалення, 100% незалежно від рівня доходу отримували ці субсидії. Мені здається, як економісту, якщо третина є набагато краще, ніж 100% незалежно від рівня добробуту домогосподарства. 50-60% так дійсно є серйозне підвищення цін на газ та опалення, які є... Ні, дайте закінчити. Розумієте, що це гроші? Які є непідйомними для багатьох домогосподарств. Але знов таки, 50-60% це є краще, ніж 100%, до яких хочуть повернутися ті, які вимагають різних цін на газ і можливості заробляти. Ми вимагаємо монетизації субсидій, а не різних цін на газ. І зниження ціни на газ, прибрання звідти всіх, хто підтримують. Чому не роблять? Давайте вимагати. Я согласен з Глебом в тому смислі, що платили і раніше. Ну, платили и раньше. Просто вот эти субсидии в другой форме, их не было как таковых, да, но в другой форме доплата, вот эта разница в цене, она существовала. Я нашла просто, либо напрямую конкретным компаниям, а от них олигархам, да, люди, может быть, этого не замечали, но льготы, вот эти скрытые доплаты были для всех. Как для бедных, так и для богатых. Сейчас, может быть, это будет более справедливый механизм, но людям от этого не легче. Вот, на мой взгляд, сейчас надо спорить не о том, плохо это или неплохо. Я напоминаю, как бы это не выдумка правительства. Да. Есть требования МВФ, это связано в том числе с сотрудничеством нашим с этой организацией. И это тоже приходится учитывать. Другой важный момент. Надо решать проблему рационально. Мы можем сейчас пойти в тарифную войну, либо кризис неплатежей, либо, скажем так, политический кризис. И многие из тех, кто критикует эту тарифную проблему, на самом деле хотят не ее разрешения, а хотят досрочных выборов. А вот, на мой взгляд, проблему надо решать. Надо садиться за круглый стол, садиться вместе и с политическими партиями, садиться вместе с профсоюзами, с органами местного самоуправления и искать рациональный способ решения этой проблемы. Я уверен, можно действительно скорректировать тарифы. Я думаю, что тут можно найти варианты. Да, по субсидиям. Нравится, не нравится, но приходится расширять число субсидий. Я просто на что хочу обратить внимание. На мой взгляд, надо просто сейчас вот выявить наиболее, ну скажем так, сложные группы риска, нестандартные. Приду конкретный пример. Вот где есть проблемы с субсидиями? Простая ситуация. Пожилая пара, а может быть даже вот один из пожилых людей, кто остался жив, а квартира трехкомнатная. И тут, конечно же, проблемы с субсидиями возникают, да. А у человека с пенсии действительно не хватит денег на оплату квартиры. Вот для них надо искать нестандартный механизм. Ну что, у обычных людей там будет работать механизм субсидий. Алена. Ну, по-перше, доброго вечора. По-друге, тут експерти почали говорити про те, що можуть забирати навіть квартири за неоплату субсидій. Вже забирають. Вже. От я якраз хотіла сказати, що вже в Луцьку був перший випадок, коли продали за аукціону квартиру, і заступник мера сказав про те, що це буде рухатися і далі. Всі, хто не заплатили і заборгували більше 10 тисяч гривень якраз за оплату енергопостачання, в них можуть продати за аукціону квартиру. Около 14, кажется, нужно рішення. Це абсолютно, ну, ви розумієте, наскільки це абсолютно страшно для людей, і дійсно саме тому люди приходять в Київ, тому що вони вже не знають, де шукати
говорити правду. Це перше. Друге, я попрошу експерта не називати людей ідіотами, тих, хто не знає, як отримати субсидію. Тому що, повірте, є випадки, і ті, про які ви зазначили, і інші, коли я, як юрист, не знаю, як їм допомогти. Це бабусі, які не можуть отримати субсидії, не можуть навіть нормально написати цю заяву. У неї велика квартира залишилася, квартира оформлена на іншу людину. Тобто держава не спростила цей порядок так, щоб ви називали людей ідіотами для тих, хто не може це зробити. Ну, а третє, ви знаєте, у мене от таке, у мене таке питання. От зараз говорили про кризу неплатежів. Мені здається, що це не найгірше, що може статися. Я не є експертом з газу точно, але я знаю такі базові речі в економіці. Тобто люди 100% будуть отримувати чорну зарплату в конвертах, будуть декларувати мінімальну зарплату. Це буде означати, що субсидію. Але що це буде означати? Це буде означати, що держава не дотримує величезну кількість податків, що не буде достатньо грошей на виплату субсидій, що ми знову будемо просити гроші у МВФ, і це замкнуте коло буде продовжуватися. А МВФ, до речі, не вимагав підняття тарифів до 100%, як це зробив Гройсман. Тому от я відверто, я не можу відповісти на запитання, коли мене питають, чому Гройсман підняв до 100%, а не до 75. І коли ми були в Америці делегацією, ви знаєте, американці мене питають, а чому ж вони використали оцей рік, тому що МВФ нам дав рік підняти до 100% на енергоефективність, на лічильники, на енергоефективну програму, на те, щоб люди платили за те, що вони споживають, а не за весь будинок і те, що вони втрачають. Чому ми не використали цей рік? Я відверто, як юрист, не розумію. І все-таки я хочу вернутися к одной з важних тем. Люди, які нас зараз дивляться, какой вывод они могут сделать? Они могут влиять на правительство и, ну, вообще на чиновников или не могут? Юрий, как вы считаете? Мы можем снизить до 75%, как вымагал МВФ. Спасибо, Алена. Юрий, вы как считаете? Ну, взагалі-то в Украине склалася практика, что население впливає, але вже в дуже такому радикальному форматі, і нам би треба уникнути за рахунок якоїсь консолідації еліт. Але я хочу про інше сказати. Я думаю, що всі сьогодні вже розуміють, що тарифи є корупційні. Да, я не буду зараз вникати в глибину, бо тут багато всі сказали. Я скажу одну фразу. Ми в літній період не закупляємо ні вугілля для електроенергії, ні газ для населення із-за кордону. Но чомусь в тарифі завжди стоїть транспортування. Роттердам плюс або з німецького хабу в Україні плюс. Тобто це звідки взялося? Ми все українське. Але що робить влада? От сьогодні виступає населення, профспілки, політичні сили. Що влада говорить? Популізм, популізм, популізм. Так в чому популізм? Популізм перше в чому? В тому, що сьогодні влада говорить, якщо понизити тарифи, люди перестануть енергоефективність здійснювати. Так давайте піднімемо газ до 20 тисяч гривень, і тоді що будемо вважати? Що вони будуть енергоефективністю займатися? Другий популізм від влади, який сьогодні стоїть, те, що говорили всі. Корупція, бо два тарифи. Сьогодні підприємства платять менше, тому що у них нерегульований тариф. Це в населення регульований тариф. І корупція ж бореться, поліція має боротися, антикорупційне бюро, але ніяк не населення грошима. І третій популізм. Коли вона говорить, не переживайте, ми можемо підняти до 20 тисяч гривень той газ. Зверніться до нас, і ми вам все субсидіям віддамо. Оце і є популізм, бо в бюджеті цих грошей немає. Зразу ж хочу спросити у представників БПП, согласяться ли вони на створення цієї слідчої комісії? У мене дві ремарки до ремарок моїх колег. От в першу чергу я в одному пункті підтримую Альону Шкрум в тому, що, власне, повинен був бути перехідний період на момент, власне, по підняттю цін на природній газ для населення. І, власне, уряд Яценюка це зробив. Він запропонував 1200 кубічних метрів за 3000 гривень. Тобто, фактично, це соціальна норма була. І був другий механізм. Був механізм, який стимулював енергоефективність. Це ж 6 місяців люди могли економити і переносити субсидії на наступні періоди. І я знаю, що багато людей все ж таки економило, сподіваючись, що ця субсидія перейде на наступний опалювальний сезон. Але, на жаль, ці рішення були скасовані. Я до цього підходу відношусь дуже критично, тому що люди вірили, що будуть перенесені субсидії, і знову ж таки треба було дати той перехідний період хоча б до відновлення, позвоєнного відновлення економіки. Наталя, относительно моєго вопроса все-таки, Народний фронт буде голосувати за створення слідчої комісії? Народний фронт в першу чергу буде докладати всіх зусиль для підвищення енергоефективності, для голосування всіх економічних законів. Я задав чіткі вопроси, звініть, да или ні? Голосування за створення ТСК по тарифам, да или ні? Я не можу відповісти до даний момент від Народного фронту. Фракція «Блока Петра Порошенка» обсуждала на засіданні фракції цей вопрос. І ми готові голосувати за створення ТСК, при умові, що вона буде розглядати всю ситуацію в газовій сфері, включаючи те, що привело до того, що сьогодні у нас немає енергоефективності. Сергій, я обіцяв слово. Дуже коротко, Сергій, будь ласка. Ви знаєте, декілька коротких моментів. Ну, по-перше, субсидії ніколи не платилися людям, вони завжди платилися на компанії. Це раз. МВФ ніколи не вимагав 100%, вимагали 75% впродовж року до 2017 року. Але саме головне,
Ви знаєте, газові олігархи – це позавчорашній день. У нас сьогодні субсидійні олігархи. Саме після введення субсидій деякі ЗМІ повідомили, що Арсеній Яценюк заробив свій перший мільярд. Тому у нас з'явився інший бізнес. У нас заробляють на субсидіях. За офіційними заявами міністра соціальної політики сотні мільйонів гривень в минулому році пішли на неправильну виплату субсидій. Тому у нас замість газових олігархів зараз субсидійні олігархи. Тот вопрос, на который некоторые из вас отвечали, скрипя зубы, мы задали нашим зрителям. На сайте подробности.ua они могли ответить на вопрос, выведут ли их новые платежки на улицу. Да, ответили около 70% наших зрителей. Задумайтесь, это очень большая цифра. Сергей, сейчас хочу к вам обратиться. Вы не покинете нас в следующем часе, я надеюсь. Хорошо, тогда пообещайте, что расскажете, что довело вас до рукоприкладства в Верховной Раде на этой неделе. Мы обсудим не только драку Сергея Власенко с еще одним народным депутатом, фронтовиком Пашинским. Кроме этого, будем говорить и о кредите МВФ, и заставят ли вас депутаты до конца этой сессии работать до 70, кажется, лет мужчин, да? Ну, то есть работать больше ради очередного транша кредита МВФ. Это не самые главные еще темы, будет много интересного. Дождитесь, реклама будет очень короткой. «Черное зеркало», мы продолжаем. Спасибо, что дождались. Тарифный вопрос на этой неделе попортил нервы не только киевлянам. Люди не только заблокировали центр города. Тарифный вопрос испортил отношения Верховной Раде Украины. Депутаты заблокировали трибуну. Когда ее разблокируют, пока непонятно. Переговоры идут и в стенах администрации президента, и в кабинете министров. Чем уговаривают, как уговаривают. И успеют ли что-то депутаты сделать полезного для нас, кроме как, например, повысить пенсионный возраст. Обо всем этом поговорим, но немного позже. Сейчас обсудим тему саммита НАТО, который в эти дни проходит в Варшаве. Этот саммит в Америке, в частности, назвали чуть ли не историческим для Украины. Станет ли он судьбоносным для нас? Давайте узнаем последние новости хотя бы для начала. В Варшаве работает моя коллега Оксана Кундиренко. Она сейчас с нами на связи. Оксана, я очень рад тебя снова видеть. Скажи, пожалуйста, как прошел сегодняшний день на саммите? Есть ли чем похвалиться украинской делегации по итогам первого дня? Да, Леша, добрый вечер. Ну, Украина, это действительно, как здесь говорят, made the day. Она задает тон в этом саммите. Ясно, что повестка дня обширная, но есть два главных вопроса. Это конфронтация с Россией и, как ее следствие, защита восточных рубежей НАТО. Самое масштабное расширение со времен Холодной войны. В Прибалтике и в Польше построят новые базы, разместят международный контингент. Ну, а Украина получит помощь, много помощи. Сколько денег, будет ли оружие, направят ли к нам инструкторов, как будут совместно бороться с общими врагами. Обо всем об этом уже договорятся завтра на комиссии Украина-НАТО. Мы, кстати, единственная страна, с которой встречу такого уровня проводят. Но и сегодня президенту Петру Порошенко тоже не было когда передохнуть. Его партнеры по переговорам — это президент Турции Реджеп Эрдоган. У него тоже с Россией отношения сложные. Затем президент Финляндии. Тут Украине есть чему поучиться. У финнов с НАТО особое сотрудничество. Их даже на закрытые комиссии приглашают. И опять же, страна граничит с Россией. Российские военные самолеты регулярно взлетают на их территории. И третья встреча Петра Порошенко с пока еще премьером Дэвидом Кэмерон. Британия под ливнем критики. Все сомневаются в ее сильной роли в НАТО после Брекзита. Но с Украиной говорили о деньгах. Британцы выделяют приличные суммы на военное оборудование, на палатки, медпрепараты. И все это очень и очень пригодится вооруженным силам Украины. А также они обучат 4000 наших военных уже к весне. На полях саммита президент Порошенко неформально поговорил с Ангелой Меркель и с Обамой. А в данный момент украинская делегация на торжественном ужине. Президенты в президентском дворце, главы правительств в Королевском замке, а дипломаты в театре. Киев. Ну, отдыхать тоже нужно, понятно. Приятного им аппетита можем только пожелать. Оксана, ну, понятно, что завтра определятся рамки помощи для Украины и финансовые, военные. Еще чего ждать от завтрашнего дня можно?
Да-да, завтра есть, конечно же, анонс. Это, кроме комиссии Украина-НАТО, встреча с президентом Польши Анджеем Дудой. Ну и самое-самое главное, это, конечно, двусторонние переговоры с Бараком Обамой. Они долгожданные. Украинская сторона давно готовилась к этому событию. И нам есть, конечно, что рассказать о реформах, о борьбе с коррупцией, о печальной сложной ситуации на Донбассе. А США в ворохе проблем тоже не забывают об Украине. Обама под конец своего президентского срока хочет на хорошей ноте закончить и как-то сдвинуть с мертвой точки Минский процесс. Тут, конечно, без России не обойтись. В НАТО подчеркивают, да, все действия сейчас это ответ на действия Москвы, но и рвать отношения не хотят. Настроены на конструктивный диалог, так сами говорят. До саммита Москва встречаться с НАТО наотрез отказалась, а вот после, уже прямо через 4 дня, в Брюсселе запланирован совет Россия-НАТО на уровне министров, и там уже продолжат дискуссии, которые начали в Варшаве. Леш? Спасибо, Оксана, за работу. Это была Оксана Кундиренко. Напомню всем и присутствующим, и зрителям, моя коллега, наш специальный корреспондент в Европе. Спасибо, Оксана, с последними новостями о саммите НАТО. А вопрос всем присутствующим. Вас вселили эти новости оптимизм или нет? Действительно исторический саммит? Ви знаєте, действительно судьбоносний для України? Ви знаєте, батьківщина 2 роки говорить про те, що єдиний спосіб захисту від російської агресії – це участь в системі колективної безпеки. 2 роки президент Петро Порошенко розказував, що це не на часі, що Україна не готова, референдум не треба проводити, рішень не треба приймати, нас ніхто там не чекає. Ми втратили просто 2 роки можливостей. Але не будемо дивитись назад, давайте будемо дивитися вперед. Для того, щоб дивитися вперед і сказати, чи це історичний саміт, чи не історичний саміт, давайте дочекаємося його результатів, раз. Практичних і фактичних, не обіцянок і не розмов про можливості. І друге, що теж важливе і про що сказала ваша кореспондент, давайте дочекаємося саміту НАТО-Росія, які там будуть наслідки. Тому що лише цих 2 саміти зможуть нам показати реальну картину. А я думаю, що нашій державі треба зробити все для того, щоб модернізувати наші збройні сили по стандартах НАТО. Нам треба робити політичні кроки для того, щоб інтегруватись з НАТО, для того, щоб ми могли захищати себе не лише власними силами, а силами НАТО. Нет, ну на самом деле говорить, что 2 года ничего не делали, это неправда. Была активная работа, результатом которой стала вот как раз вот эта комиссия Украина-НАТО. На ней должно быть принято всеобъемлющий пакет помощи. Это 40 направлений различных, от военно-технического сотрудничества до помощи в модернизации как раз украинской армии по стандартам НАТО. До 2020 года. 8 трастовых фондов создается и так далее. То есть тут о референдуме. Понимаете, референдум сам по себе ничего не решает о членстве. Грузины провели, ну и что? Вот нам надо понимать, сейчас в ближайшей перспективе нас в НАТО не примут в члены. Но мы должны активно развивать особые партнерские отношения. Вот как ваша коллега упомянула, по Финляндии, вот с Украиной сейчас есть шанс. Особые партнерские отношения с НАТО, чтобы таким образом укреплять нашу обороноспособность. Мне кажется, многим Тарас, ну, я погоджуюсь, що в НАТО зараз нас не приймуть. З багатьох причин. По-перше, одна з вимог Альянсу, вступу в Альянс, це відсутність територіальних претензій з оточуючою країною. Це ми знаємо, в якому стані у нас відбувається. По-друге, всі розуміють, що в нинішньому стані, коли якщо теоретично буде прийнято зараз, умовно кажучи, Україна в НАТО, це означає фактично автоматичне оголошення війни всьому блоку НАТО Росії. Тому що ми знаходимося в прямій конфронтації з Росією, а НАТО хоче цього уникнути все ж таки. Чому? Тому що є все ж таки 5-та стаття НАТО, напад на одну з країн НАТО, це означає напад на увесь блок. Але нічого не заважає нам будувати в першу чергу прямі відносини, в першу чергу, з Сполученими Штатами Америки. До речі, Обама заблокував фактично це. Конгрес ще минулого року проголосував про встановлення особливих відносин з країною, яка не входить в НАТО. Нам це нічого не заважає. Але НАТО в даному випадку, ми бачимо, чим це цікавий саміт. Там приймається фактично рішення, які будуть діяти наступні 5-10 років, бо це інерційна організація. Це означає, що стримування Росії, стримування, тобто, ну, Путін налякав нарешті Захід. Вони нарешті почали його серйозно сприймати. І всі ці заходи, які сприймає НАТО, це в плюс нам. Для чого нам потрібно НАТО? Ми повинні розуміти, що участь в цьому військовому блоці дасть нам в першу чергу економічний розвиток. Якщо
інвестори будуть розуміти, що ми знаходимося в єдиній системі безпеки. Це означає, що в цю країну можна інвестувати, слід приходити і так далі. Це краще, ніж вступати в Європейський Союз. У мене виникає тільки другий вопрос, вопрос відповіді. Нужны ли мы, зачем мы нужны НАТО? Давайте, хотел бы напомнить присутствующим здесь депутатам, что и НАТО, и МВФ, и другие международные институции, и экономические, и политические, смотрят на то, что происходит в Украине. Нужна ли им страна, в которой, которая не работает? Я возвращаюсь к теме неработающего парламента. Тарифный вопрос, тарифный Майдан заблокировал, перекинулся и в стены Верховной Рады. Друзья, но у вас осталась всего лишь одна рабочая неделя. Напоминаю, до конца этой сессии кровь из носу необходимо принять ряд законопроектов, без которых МВФ нам в очередной раз не даст деньги. Это произойдет или нет? Вы знаете, Алексей, мы 2,5 роки в парламенте принимаем так необходимые законы. Кожен раз, як щось стається, уряд прибігає і каже, а тепер треба закони терміново сьогодні для МВФу, завтра треба для АТО, післязавтра треба для армії. Як парламент за це за все голосує, але армія як була бідна, так і залишилась. Люди зубожіють кожен день, нічого в Україні не відбувається і реформи не проходять. Я думаю, що нам оцю, знаєте, таку трошки поспішливість, я так м'яко скажу, треба припиняти. Треба переходити до нормальної, фахової, зваженої роботи і приймати ті закони, які дійсно необхідні для країни. Що заважає сьогодні уряду розглянути можливість зниження тарифів? Відповідь – нічого, окрім їхнього абсолютно суб'єктивного небажання це зробити. Наталія. Можна вирішити всі питання за один день. Щодо непрацюючого парламенту. Я хочу нагадати, що все ж таки цього тижня, власне, комбатам Народного фронту і також представникам БПП вдалося розблокувати парламент і прийняти низку потрібних законів для економіки держави і потрібних законів для того, щоб фактично забезпечити роботою людей, які повертаються з АТО, а саме про квоту обов'язкове працевлаштування. Ми говоримо про те, що фактично це є злочинно в час війни, економічної кризи блокувати роботу парламенту. Ми дуже просимо всіх свідомих громадян, навіть депутатів, які працюють в опозиції, все ж таки перестати блокувати роботу вищого законодавчого органу в час війни. Це неправильно. В першу чергу, для того, щоб ми отримали допомогу, ми повинні провести ряд економічних законів, які чекають люди, які чекають, власне, для реформування економіки. Ну, тут я з вами не согласен. Некоторые из этих законов вряд ли... Николай, извините, Ольга, извините. Некоторые из этих законов вряд ли ждут люди. Я сошлюсь на советника украинского Кабмина Ивана Миклаша, который заявил, что ради кредита МВФ придется повысить пенсионный возраст. Можно Кто я... готов его повышать? Да, поднимите руки. Это не основной вимогой. Можно, Алексей, я скажу? Ну, перше. Я хочу висловити позицию профспілок. У нас с цього приводу была нарада. По поводу повышения пенсионного возраста, с приводу підвищення пенсионного віку. Перше. Конституцією передбачені відповідні права і можливості для громадян, а в даному випадку мова йде про громадянок. Ми захистимо мільйони громадянок від цього геноциду з боку Міжнародного валютного фонду, від парламенту і уряду. Це перше. Бачили? 50 тисяч за тарифи. Оці всі жінки, їхні діти, онуки вийдуть захищати. Сергій Каплін, представник профспілок у Верховній Раді України. Федерація профспілок України не дасть підвищити жодному уряду, навіть уряду Ісуса Христа, пенсійний вік для наших жінок. МВФ требует от Украины не только повышения пенсионного возраста и другие требования. Да, МВФ смотрит МВФ на борьбу с коррупцией в Украине. Эта неделя была знаковой для украинцев. Я ее даже называл в кругу друзей, вынесли мы это в название программы, неделя в клеточку какая-то получилась. Потому что небо в клеточку увидели, ну чуть ли не рекордное количество людей, ну, арестованных за одну неделю. Что ни день, новые аресты, новые посадки, новые судебные разбирательства начинаются. От сумм, которыми оперируют следователи, называя суммы взяток или изъятых денег при обыске, ну, просто может закружиться голова у неподготовленного украинца. От миллионов, от сотен миллионов до миллиардов. Скажите, пожалуйста, вот эта активизация правоохранителей на этой неделе, что это? Долгожданная и всеми ожидаемая реальная борьба с коррупцией или то, о чем я боюсь даже, ну, подумать, очередной пиар-ход?
Олексія, пам'ятаєте Бачковського, якого затримували на засіданні Кабміну? Важливо знати, чим закінчиться. Вдівали наручники. Два тижні по всіх телеекранах розказували, яка боротьба з корупцією. А пам'ятаєте суддю Царевич? Де зараз Бачковський, На свободі. А пам'ятаєте суддю Царевич, згоду на затримання якої парламент дав більше року назад? А пам'ятаєте суддю... Де суддя Царевич? Сразу суддя давайте Царевич працює в Печерському суді. А пам'ятаєте суддю Кицюка, згоду на арешт якого Верховна Рада дала більше року назад? Людина не працює лише тому, що у нього закінчився п'ятирічний строк перебування на посаді, але його подали для того, щоб Верховна Рада його затвердила пожиттєво. А скажіть, будь ласка, а пам'ятаєте справу Сергія Мельничука, по якому Генеральна прокуратура казала, справа готова до суду, вже завтра ми подаємо, дайте згоду. Згоду не дали, рік пройшов, Мельничук сидить в залі, нічого не відбувається. Мосійчук з радикальної партії. Мосійчук з радикальної партії – це взагалі окрема історія. Это украинская история. Ирина, вы к нам присоединились, спасибо. А вы как считаете, громкие задержания этой недели закончатся таким же пшиком, как и упомянутой всей истории только что Сергеем Власенко? Дуже коротко хочу нагадать, что произошло за этот тиждень, что сделала Генеральная прокуратура за этот тиждень. Начальник відділу апарату ДФС взяли на хабарі 125 тисяч євро. Це було сьогодні, Злочевський, ухилення від сплати податків, більше мільярду, фірми проводять це розслідування. Клюєв. У будинку Клюєва відбулися обшуки, знайдено майно, яке незаконним чином нажито, так? І, значить, знайдені якісь докази і документи, які говорять про ті події, які відбувалися на Майдані. 50 осіб в Рівненській області було затримано на оборудках по бурштину. Слідчі поліції на 9,5 тисяч євро взяли на хабарі. Мельнику від Київської обласної прокуратури... Іра, извините, я вас перебью. Нас смотрят люди, которые внимательно следят за новостями, поверьте. Так от, дивіться. Ви їм розкажіть, ці люди понесуть наказання або ні? Я вважаю, що це все тільки початок. Правоохоронні органи зробили свою справу, вони зібрали доказову базу, вони передають цю інформацію до суду, і надалі ми розуміємо, що справу мають... Я б хотів запитати, тобі, можливо, відома інформація, чи вибачилися слідчі, які помилилися з будинком Клюєва і Олега Ляшка, бо вони, виявляються, сусіди і мають однакові за розміром будинки. Ні, я не знаю, ми можемо перепитати. За вартістю теж в кілька мільйонів доларів. Я не знаю, ми можемо перепитати. Сережа, вони на субсидії подали? Олексій, якщо дозволити, я хочу завершити. Олег і Клюєв, він орендує цей будинок, який коштує 5 мільйонів доларів. Ми не замітили, так ви провели цю спецоперацію. Ми вам навіть поаплодируємо. Спасибо, але не перебивайте. Сергій, то, напевно, якщо дозволите, я закінчу. Якщо дозволите, я закінчу. Ви там з цією радикальною партією живете? Це не повний перелік того, що зробили правоохоронні органи за цей тиждень. Я сподіваюся, що з приходом Юрія Луценка на цю посаду це тільки початок, що всі справи будуть передаватися до суду, і далі вже суд буде ухвалювати ті чи інші рішення. І наше завдання як народних депутатів контролювати, щоб правоохоронні органи, слідчі в тому числі, представляли на високому рівні ці справи у судових засіданнях. Тому я гадаю, що не варто тут говорити про те, що нічого не відбудеться, а варто говорити про те, що нарешті оцей старт по боротьбі з корупцією, він розпочався. І треба очікувати якихось позитивних результатів, а не постійно критикувати. Ви знаєте, Генеральна прокуратура самого початку... Ви не о домі, Ляшко, хочете сказати? Я закінчу цим, не переживайте, цим закінчу. Це в мене гарантія того, що мене не переб'ють і дочекаються до відповіді. А вони його знімають, так? Дайте угадаю. Ні. Ну, знімають. Дивіться. Питання в тому, що Генеральна прокуратура почала на сьогоднішній день почала проводити піар-акції. Чому? Ви згадаєте історію по Онищенку, так? Тобто не буває корупції, коли винний тільки підприємець, але немає влади, яка дала йому відстрочку на 1,5 мільярда гривень, там, відстрочку платежів. Тобто, яка йому видала ліцензію, яка 2 роки брала від нього гроші. І Ляшко про це сказав, що навіть президент просив його не трогати, не чіпайте там цих корупціонерів. Друге питання. Згадайте справу сьогодні Злочевського, про яку говорить. Що говорить Луценко? Так, винний один засновник, а два іноземці. Це Квасневський, там один із... Квасневський не є засновником. Але один засновник винний, інші не винні. Тобто ми говоримо про що? Все рівно піар-акція йде. А щодо іншого, мені дуже часто зараз згадується по місту, от вже, не знаю, там 1 травня пройшло, вже 2 місяці чи 3, але всі точкові місця заповнені
красным білбордом простих людей. Но при цьому в партії немає доходів, при цьому у Капліна доходів немає. І в мене дуже велике питання, звідки на всю країну мільйони гривень прості люди зібралися, щоб повісити плакати, які висять їх не знімають на вулицю. До речі, у партії нема звітності, щоб ви розуміли. Він економить, він їздить. Я дуже радий, що ви всією радикальною партією куперсаєтеся у білизні партії простих людей. Ви звернули увагу займатися цим політичним світом. Ваша білизна дуже смертюча, тому ми в ній купатись не збираємося. Ой, так все, друзі. Це перше. Друге. Я бачу у вас культурний рівень. Приблизно ви раніше були більш культурним, доки з Ляшком не почали спілкуватися чи жити. У тому будинку за 5 тисяч гривень. Це перше. Я до чого кажу? Просто знаєте, ми говоримо про тарифи, і дехто вкладається там під президією Верховної Ради і перед трибуною. Треба заслужити право боротися за простих людей. Якщо ти взад поцілував корову, це не значить, що ти представляєш простих людей, і ти є радикалом. Розумієте? Це перше. Друге. Я хочу, щоб незалежно від партії, від ідеологічного спрямування, генеральний прокурор Луценко зайнявся ключовим – політичною корупцією. Бо коли керівник партії бреше в своїй декларації, що він 500 квадратних метрів в елітному районі країни біля мільярдера Клюєва знімає за 5 тисяч гривень, то є плювок в обличчя простим людям, які стоять в чергах, щоб оформити цю нещасну субсидію, які вмирають в тих чергах. Мені знають, я би ці непочі кріотера взяв. Олександра, только що прозвучала фамілія Олександра Аніщенка. Вам ця історія не напомнила історію з Сергієм Клюєвим, которого спочатку... которому в начале несколько недель выдвигали обвинения во всех СМИ и раздавая интервью, а затем только начали голосовать за лишение депутатской неприкосновенности. За это время они оба успели уехать из страны. Можно ли было этого избежать? Или наоборот, так было нужно? Как вы считаете? Знаете, меня очень сильно настораживает, почему совпадает такая активизация наших правоохранительных, антикоррупционных органов с приездами Керри и Нуланд. Почему это совпадает с саммитом НАТО, на котором выступает Петр Алексеевич, и где он говорит, что вот, мы же боремся с коррупцией. А по факту, это действительно бурная деятельность. Это некий такой, знаете, мыльный пузырь, который лопнет с отъездом американцев и закончится саммит. И что мы опять получим? Мы получим все то же самое, что мы получили как раз с перечисленным господином Власенко. Дела, они очень красиво звучат, но по факту это пшик, ВОЗ и ныне там. Онищенко на свободе, остальные заявления. Да господин Сытник сказал, что у него томами лежит уже все, на многих дела подшиты. И выясняется, что еще чего-то не хватает, что еще что-то не собрали. Когда будут готовы действительно дела так, чтобы они не рассыпались? Почему они не идут по букве закона? Почему нарушаются многие задержания? Почему не... А назовите, какие нарушены? Назовите. Ну хорошо. Потом, вы же знаете сами, почему они могут уехать. Потому что регламент Верховной Рады не позволяет в один день... Когда сразу... надо было Васильчука арестовать, в деле Онищенко кое-что там все-таки нарушено было, по крайней мере, так считает генеральный прокурор Украины. Я имею в виду обыск с детективами НАБУ, адвокатов, которые работают по газовому делу. Генеральный прокурор в парламенте сказал, Игорь Федоренко, что все порушено. Настя, дайте ему, пожалуйста, слово. Он сейчас час выступил, Игорь, сказал, скажите, что все порушено. Игорь, скажите, а в чем вас обвиняют конкретно вот адвокатскую группу? Слава Богу, нас ни в чем не обвиняют, адвокатскую группу. Но по поводу нарушений, я могу перечислить очень много нарушений. Как в деле, которое так называемое дело Онищенко, так и в других делах, которые были перечислены, к которым, как минимум, я, как адвокат и наше объединение, имело отношение. Начнем с того, что уже сказали, задержание адвоката. Да, и был Александр Сергиенко, адвокат, который сопровождал юридическую деятельность Онищенко, предоставлял ему правовую помощь. Его задержали сразу же 12 или 13 июня вместе с группой других лиц. Все, что написано в его обвинении, это практически дублирует статью 19 и 20 закона Украины про адвокатуру. То есть это те действия, которые адвокат осуществляет, предоставляя своему клиенту правовую помощь. Предоставление правовых консультаций, сопровождение хозяйственной деятельности юридических лиц, юридическое представление интересов в суде и так далее и тому подобное. То есть адвокат компетентный, который знает ситуацию, который знает деятельность.
Хорошо, а обвинение НАБУ в организации незаконных переводов денежных средств... А вы хоть одно доказательство видели? Я не видел, я спрашиваю поэтому у вас. Я тоже не видел, и я не представляю. Я читал обвинение, там вот закон Украины об адвокатуре, функции адвокатской деятельности переписаны, но названо, что это сделано с целью осуществления преступной деятельности. С этим я категорически не согласен. По итогу Александр Онищенко ходит по рынку, ищет адвоката, потому что адвокат, который у него был и который ему предоставлял правовую помощь, сидит в тюрьме и помочь ему не может. Игорь, а вы общались с Онищенко, кстати? Давайте этот вопрос я оставлю за пределами студии, потому что это вопрос адвокатской тайны. И я, в принципе, мы сюда пришли не общаться о том, какие у меня клиенты, с кем я общался, а общаться именно о общественном резонансе и общественных моментах, на которые надо обратить внимание по таким громким коррупционным делам. Понятно. То, что я хочу буквально 2-3 момента обозначить. Дело, я не буду говорить про другие дела, я там не принимал участия, мне неизвестны материалы, но то, что касается по делу Онищенко, однозначно дело политическое. Того количества нарушений, которые было по этому делу, ну, я не встречал, наверное, с начала 2014 года, когда наше объединение защищало людей, которых милиция задерживала для отчетности на Майдане и обвиняла в том, что они жгли милицейские БТРы. То есть это и задержание адвоката, которому нечего предъявить. Это и то, как больного человека, который находится без сознания и в реанимации, вывозили несколько раз в бессознательном состоянии в суд и держали по 7, по 8, по 9 часов до 12 ночи, пытаясь все-таки каким-то образом осудить. Ну, с большим трудом удалось убедить. Игорь, судей. Я просто понял вначале, что вы не хотите комментировать дело Онищенко, но раз вы уже сами говорите, вы мне можете ответить, почему Онищенко вдруг изменил свое мнение неделю назад? Вот Николай, например, свидетель, он здесь мне отвечал и говорил, свидетель, что Украину он не покинет. А что же случилось и где он сейчас? Я думаю, мнение Онищенко, наверное, лучше Онищенко никто не выскажет. Еще раз извините. Мнение Онищенко и почему он его поменял, и почему он поменял свою позицию, лучше всего выскажет Онищенко. Я думаю, этому время еще придет. Ну, мы пытаемся с ним связаться, и в этот момент в том числе. Сергей, скажите вы, как адвокат, бывший, в деле обысков, ну, бывших адвокатов тоже, наверное, не бывает, да? Это у вас какие-то КГБ-ские закиды. Спасибо. Я за собой не замечал. Сергей, в деле об обысках адвоката вас ничего не... Ви знаєте, я би хотів сказати трошки про ширші речі. Насправді проблема полягає в тому, що за останні роки правоохоронна система перетворилася із професійної правоохоронної системи в якусь піар-машину. І це не проблема там Луценка чи Холодницького чи Ситника. На жаль, система так працювала, і ці хлопці, замість того, щоб це змінити, вони просто цей тренд підхопили. Ну, подивіться кількість публічних, політичних заяв, які робить Луценко у різних справах. Подивіться кількість публічних, політичних заяв, які робить Назар Холодницький. Ще одна річ. Вони всі, ну, вони так мислять, але вони чомусь забули, що фінал цієї роботи – це не арешт адвоката чи когось іншого. Фінал цієї роботи – це вступивши в законну силу вирок суду. У мене просте питання. Чого нема вироку суду по Януковичу? Вони мають право проводити заочне судочинство. Чому нема вироку суду по Клюєву? Але я вам скажу чому. Тому що той документ, який я прочитав по Клюєву, якщо вони такий самий документ відправляють в Інтерпол, то я розумію, чому Інтерпол їм відмовляє. Бо це не професійна робота, це абсолютно юридична абракадабра. І я про це говорив публічно, до речі, по справі Клюєва. Якщо вони проводять з просту процедуру, з такими порушеннями, і про це заявив сам Луценко в питанні Онищенка. Луценко вийшов на трибуну Верховної Ради і сказав: «Люди, депутати, ви 300 раз порушуєте регламент, поруште його ще раз, але дайте згоду на притягнення Онищенка до відповідальності». Без подання, так. Без подання, без подання, при негативному висновку комітету за це подання і так далі. Ну, действительно, смотрите, возникают же вопросы. На одной неделе две противоположные... Владимир, на одной неделе две абсолютно кардинально разные истории. Обе криминальные. Тихая спецоперация, когда в Ривне ни с того ни с сего появляются генпрокурор и глава СБУ, арестовывается около, ну, несколько десятков человек. Все сделано без шума и пыли, не дали людям уйти. Онищенко, которого, ну, разве что
Утюг не обвинял в ближайшие две недели. Люди не депутаты. Они смыться, как раз люди тоже могли. При чем тут депутат, не депутат? Ну почему тот же Мищенко не мог узнать о снятии депутатской неприкосновенности в зале Верховной Рады? Ну было бы желание. Регламентний комітет, потім регламентний комітет їх розглядає Скажіть мені, де справа по Лавріновичу? У нього нема недоторканності. Чому людина, яка вчиняла публічно злочини, не сидить у тюрмі? Де справа по Лукаш, по якій була спецоперація, Сергій, скажіть, яку затримували? А Чому? Не треба справа? Треба, але треба обґрунтовано, але обґрунтована, а не та абракадабра, яку нам Ольга, скажіть ви, можна було зробити так, щоб Аніщенка не вдалося уїхати? На жаль, ні. Тому неправда. Що, якщо неправда. На жаль, сьогодні Олексій, хочете при нинішньому... народний депутат України Сергій Власенко не був випущений із країни. Почекаю. Тримали тут. Нікуди не міг поїхати. Я. Живий Сергій, приклад. Ви хочете, щоб ми знову повернулися з тим временам? Почекайте, ну запитали ж мене. Чому ви ведете? Коли є бажання, вони це роблять. Сергій, спасибо. Ольга, от Сергій, ви тільки що сказали, що справа Аніщенка мала би бути. Вам видніше, як юристу фаховому, яка вона мала би бути. Але чи правда те, що Батьківщина в тому числі мала сумніви, ще не маючи доказів, щодо того, чи повинні ми розглядати цю справу, чи не повинні. Лунали заклики від декількох колег із вашої фракції. Про те, що нібито це політичне якесь мотивування. Ну, звісно, Аніщенка політик, він же є в Раді. Але весь його бізнес побудований на тому злосновісному газі, про який ми тут дискутували. І продавав його. Він, це абсолютна схема, правильно, Тетяна. Тому ми і боролися з Самопоміччю за те, щоб схему СД взагалі прикрити. І чомусь тоді ви мовчали. А тепер ви говорите, а де Янукович, а де ті, п'яті, десяті? Можливо, треба зізнатися чесно, що таких справ має бути 10 по всім, незалежно від фракції, партії. Задавав я вопрос другому. Кожен тиждень. Услышьте мене, я спрашивав о другому. Ні, це вже не так цікаво. Ви упустили. Це дуже цікаво. Депутат... Нардепа уже в стране нет. Вот меня волнует. Можно ли было, я вам задавал вопрос какой, а можно ли было сделать так, чтобы он не успел? Да, в рамках закона нет. Мы Сищуку спробовали, и что? Да можно было это сделать. Да, сюда спорили. Дозвольте? Ну дайте я поясню, как можно это сделать. Колега, ну я як юрист вам кажу, тобто в день подання подається без піару, без того, щоб Аніщенко про це дізнався. Це подається. В той же день Парубій каже доручення голові регламентного комітету, регламентний комітет зібрати. Регламентний комітет це розглядає за 2 години і Рада голосує. Альона. І в процесі розгляду Аніщенко не встигає її такі, йому 2 години досить. 2 години досить. І тоді його адвокати будуть говорити, що в нього не було часу на підготовку, прочитати і так далі. Знаєте, в чому питання? Я не вірю, що в Генеральній прокуратурі немає жодного кваліфікованого юриста, який би при поданні подався на правильну статтю Конституції. Ви знаєте, що Генеральний прокурор зіслався на не ту статтю Конституції при поданні? І це регламентний комітет зазначив, тому що він зіслався на іншу статтю, не там, де сказано про зняття недоторканності саме з тієї причини. Це вже одразу говорить про те, що будь-який хороший адвокат цю справу відстоє. Друге, порушення регламенту. Дійсно, Луценко вийшов і сказав, що поруште, будь ласка, регламент, ви не святі, ви завжди його порушували. Це вже буде в суді як доказ. Розумієте? Це буде як доказ. І таких речей там дуже багато. Тому для мене просто питання: або це зроблено спеціально, щоб потім торгуватися і на цьому виїжджати, або ну невже немає жодного. Але тоді, чесно скажи, ви людину Оніщенка, Шевченка, рекомендували на посаду міністра? Ваша фракція, ваша фракція. Ваша фракція. Ваша фракція. Висували його в уряд. І тому ви зараз захищаєте. Ми вже спомнили, і Ірина, і я, ми спомнили янтарне діло, очень громке діло на цій неділі. На примірі цієї історії мені би хотілося зрозуміти, а кого сажають? Главных коррупционеров или стрелочников? Нет, на стрелочников. Что я хочу обратить внимание? Выслушайте меня, пожалуйста. Кого призначат? Подождите, все сейчас совсем разберемся. Обратите внимание на одну деталь. В суде, в Киеве, в суде на сегодняшний день сидят якобы организаторы этой мафиозной схемы. Но при этом черные старатели в Рівненской области плевать на все это хотели, каждый день, как и раньше, ходят на работу и добывают янтарь. Незаконно. Фуры, какого выхода нет? Они никого не боятся. Вот о чем это говорит. Ни я, ни вы, Ольга, не пойдем воровать бурштин, если не будем, даже при безвыходной ситуации, если не будем знать, что крыша есть.
Так тому і питання. На жаль, величезна кількість людей у тій самій Рівненській області, вони на межі виживання, фактично економічно. У них є діти, яких треба годувати. І вони себе виправдовують саме так. Це не є виправдовування, і це ненормально. Але, на жаль, я з вами погоджуюсь, що сажають стрілочників, а не власників цих схем. І треба їх посадити, розслідувати. Подвійні стандарти. Значить, бурштин красти можна, а на мітинг проти тарифів – це злочин вийти. Давайте я сам скажу. Сергій Каплін, один із організаторів тарифного мітингу. Вам достатньо? Що можна красти, Сергій? Де я сказала, що можна красти? Кого сажають зараз в Україні? Главних корупціонерів або стрілочників? На цей питання вже з початку цього часу відповідають наші телезрителі на сайті подробності. 69, практично 70% уверені, що все-таки стрілочників. Не слишком ли много? Ну, довірення ні, це понятно. Да, наше правоохоронне? Чому? А я хочу нагадати буквально події не так давньої давності арешту ж самого голову МНС Бучковського. І так далі. Тобто ми таких показових арештів дуже багато бачили, результату немає. А знаєте чому? Тому що ще буквально минулого року, коли голова фінінспекції Руденко заявив корупцію, уряд Яценюка звинуватив, і більшість не дала нам змоги розібратися ті справи, створити ТСК, так само як ТСК по тарифах, по причетності вищих посадових осіб до корупції, так само з тими офшорними скандалами. Ми і так жодного разу не змогли створити цю ТСК. І тому, можливо, відбувається зараз блокування в парламенті, бо це хоча б єдиний демократичний спосіб добитися своїх вимог створення тимчасових комісій. Але ми бачимо, розумієте, черговий раз тільки показуху, так би мовити, тих стрілочників, на яких перекидають справи, бо основні фігуранти. Я підійшов до Луценка, генерального прокурора, кажу, Юрій Віталійович, коли якраз він був в залі, кажу, ви ще 16 грудня отут на трибуні розпиналися, розказували, який корупціонер, який поганий в нас прем'єр-міністр Яценюк. Було таке? Було, кажу, де справа проти Яценюка? Він ж не має недоторканності. Що заважає проти нього порушити кримінальне провадження, коли той депутат цьому скликання з Косар звинуватив, що він особисто йому давав 6 мільйонів доларів за хабаря, щоб той його в списки поставив, і ви не відкрили справи. Знаєте, що сказав? Я скажу, що мені відповів генеральний прокурор. А я такого не казав. А ти доведи, що я таке говорив з трибуни Верховної Ради. Тобто, розумієте, ми бачимо в черговий раз, розумієте, коли йдуть домовленості, де круг руку ока не виколи. Всі прекрасно знають, і що це за газовий бізнес. Газовий бізнес – це бізнес перших осіб держави, прем'єр-міністра, президента і так далі. Що таке цей самий Онищенко? Це відповідно, що до нього багато претензій є. Але зрозуміло, що це явний перерозподіл бізнесу і впливу на газовий ринок. Яценюк став мільярдером через газ. Ви там вже слышали, Михаил, ви второй раз берете слово на любую тему і говорите плюс-мінус одинаковий набор фраз. Спасибо. Так что же все-таки стоит за громкими задержаниями? Передел потоков или борьба с коррупцией? На этот вопрос сейчас отвечают наши телезрители на сайте подробности.ua. Результаты увидим позже. А вы, Татьяна, можете ответить прямо сейчас. Я, коллеги, хочу трошки нашу дискуссию в інше русло спрямувати. Дійсно, я, як рівнянка, дуже вдячна генеральному прокурору за те, що відбулися ті затримання, які відбулися прокурора і полковника СБУ. І що спільного з цією бурштиновою справою по-рівному з Онищенком? І там не працювали би ці люди, якби ниточки не йшли на самий верх. Тому зараз для нас дуже важливо подивитися те, який розвиток ці справи отримують в подальшому. Тому що від бурштину гроші йдуть на Київ. Так само по Онищенку. Коли ми голосували в Раді, нам була роздана така схема. І мене зовсім не цікавить, де дівся Онищенко. Мене цікавить, як людину, яка працює в податковому комітеті і думає, як наповнити бюджет. Інша річ, тут зазначено, не сплачено понад 1,3 мільярда гривень рентної плати за користування надрами. У мене питання, що робило ДФС? Чому ДФС насірав, допустили до несплати 1,3 мільярда гривень? Це перше питання. Інша річ. Інша річ. Виведено понад 1,6 мільярда гривень – це збитки для державного бюджету. У мене питання, чому в поданні жодного слова не сказано, які заходи вжиті слідством для того, щоб ці гроші стягнути в бюджет держави? Арешт, виявлення, розшук активів і так далі. Мене Онищенко не цікавить, де він зараз перебуває, з якими, вибачте, дівчатами він розміщує фото в соціальних мережах. Мене цікавить оці гроші, де вони? Тарас,
А может быть так, что... Я задаю вопрос Тарасу Загороднему. Тарас, а может быть так, что на этой неделе все эти громкие аресты просто подготавливались к саммиту НАТО? Чтобы показать нашу борьбу с коррупцией. А затем саммит НАТО пройдет, МВФ даст нам кредит, ну и немножко забудутся все эти громкие обвинения, и люди выйдут. Декілька разів це вже проходило, я думаю, що так і буде і зараз. Питання в тому, що сама система державної влади у нас побудована так, що люди змушені вдаватися до корупції. Що заважає парламенту нарешті розв'язати питання з тим самим бурштуном? Що заважає парламенту нарешті дати можливість людям або купувати ті ділянки, так? Проводити рекультивацію з обов'язковими, щоб була біржа, де можна було продати це відкрито і оподаткувати це. Щоб було зрозуміло, як це відбуває, щоб держава могла скуповувати бурштин. То в даному випадку сама система держави стимулює до того, щоб у нас постійно завносили хабарі, бо все заборонення, а годувати дітей потрібно. Тобто в даному випадку треба виходити з цього. Тому я впевнений, що ця зміна, як боротьба з бурштиновою так мафією, нічим не закінчиться. Це просто боротьба за потоки, бо ніхто не зацікавлений, щоб лібералізувати нарешті економіку нашу. Дати можливість, щоб вона діяла, як в інших країнах. Чому? Тому що чиновники хочуть контролювати все, тому що чим більше вони контролюють, чим більше довідок вони видають, тим більше можливості для хабарництва. Настя, тепер тому... дайте мікрофон. Спасибо, Тарас. Тепер дайте мікрофон Владимиру Клюсу, я обіцяв давно йому слово. Насправді, цю ситуацію можна охарактеризувати одною тезою – хліба і видовище. Якщо немає хліба, ми маємо видовище. Панове депутати, хочу звернутися до вас. 2 роки ми бачимо нову європейську демократичну владу. Хочу нагадати також, що Україна і українці переживають, тобто проживають чергового призначеного генерального прокурора, зауважу, призначеного з достатньо великими порушеннями, ну і законом під цю саму особу. Також хочу нагадати, панове Свободи, хто був першим генеральним прокурором? Та це кожну програму мені нагадуєте, я не забуду цього. Політична відповідальність також має існувати. В парламенті, і ми свою ціну заплатили. Дозвольте, наступне. Добре, що у вас хороша пам'ять. І проблема бурштинової мафії існує не тільки зараз. А що зробили 3 роки після свого прокурора, наступні 3 прокурори? От що зробили? Таке саме і вам питання задам. Дуже гарно, напористо, дуже класно. Ви к цьому ведете? Так, нічого, а ви що обсуждаєте? Ви так його хочете оправдати? Ви так його хочете оправдати? Я його хочу, Олексій, я його не оправдовую. Я ще раз сказав, через цього прокурора, ми не маємо фракції в парламенті. Ми свою ціну заплатили. Кожної програми нам це нагадують. Дозвольте сказати, ви на Верховній Раді не забувайте. Якщо багато справ, ви не задоволені. Якщо мало справ, ви теж не задоволені. Ну як вам догадати? Бурштинова бурштинової мафії існує не тільки зараз. І вирішити її повинен законодавець. В першу чергу ви прийміть закон. Не працює Рада, заблокована. Я є в опозиції депутат. Свободі, це є 5 чоловік парламенту. Олександр Станчук, скажіть, от ви, ваше серце на цій неділі радувалося від того, що корупціонерів прижали к ногтю? Или ви побачили тільки елементи політичних шоу? Ну, і те, і інше побачив. Я вам скажу, зауважу, я спостерігав, як наші депутати, там Тетерук, мої старі знайомі Береза, раптом поодягали форму. Це мене трохи здивувало, тому що вони її швиденько поскидали 2 роки тому. Тепер поодягали. Для чого? Вони когось там лякають цією формою? Чи воювати збираються? Вони не будуть воювати, це я знаю. Це таке. Те, що стосується арештів. Ну, звичайно, з року в рік ми чуємо про ці арешти, про ці знову заарештували. І нуль повний. Я вам даю голову на відсіч. Ніхто з них не сяде. Я вам даю голову, ніхто з них не сяде. Ця сволота знову попіариться. Одна сволота попіариться на тому, що їх заарештували, інша на тому, що це взагалі відбувається в країні, що у нас реформи, боротьба з корупцією, пройде півроку, не знаю скільки, рік, жодна сволочь не сяде в тюрму. Поки не буде посадок, з конфіскацією майна, неправомірно нажитого, нахабно вкраденого у людей, у держави, все це не має жодного сенсу. Це все слово блудії, це все обман народу. І те, що, а ще стосується адвокатів. Адвокат, до тих пір адвокат, поки він надає правові послуги.
як тільки він завів свою фірму, перевів якісь гроші і так далі, і так далі. Це вже не адвокат, це звичайний громадянин України. Я багато років прожив в Італії, у Франції. І я бачив, як адвокатів заарештовують разом з їхніми хазяєвами, з мафіозі, з бандитами і так далі. Як тільки він межу переступив, він стає злочинцем і нема що прикриватися адвокатською корочкою. Тут треба теж це чітко розуміти. Спасибо, понятно. Да, Наталя, ну... Я не можу просто спокійно чути, коли ображають, власне, ветеранів АТО і людей, які в самий гарячий період пройшли Іловайська, зокрема Тетерук, яку ви кажете, він надів форму. Людина зараз захищає правопорядок в Україні, забезпечує роботу Верховної Ради. А тоді, коли було найважче, він був на фронті. Я не знаю, хто ви такий, але ви не маєте права ображати ветеранів АТО. А кого? Извините, как обвинение кого? Вони захищають, не... що? Вони захищають офшорну мафію. Вони не захищають мафію. Только очень коротко, пожалуйста. Да. Дуже коротко. Це все уводит нас от темы. Очень коротко, Тарас. Дуже коротко. Тетерук носить відзнаку Іловайськ 2014, яку я йому вручив і підписав. Він вийшов з Іловайську разом зі мною. Тому я маю право говорити те, що я кажу про Тетерука і інших атошників, які в Верховній Раді. І все-таки повернемося громким посадкам. Сергій, я так розумію, ви все время хочете прокоментувати діло Янтарне, да? Ви знаєте, да, абсолютно. А я друг... Давайте просто перед этим зрителям, вот, чтобы им наглядно было понятно, о каких суммах идет речь, мы подготовили несколько цифр, которые облачили в виде графики для удобства восприятия. Покажите нам, пожалуйста, вообще о каких суммах идет речь. Что из себя представляет нелегальная добыча янтаря в Рівненской области? Это прекрасно видно, вот, например, по таким цифрам. Заработок только на нелегальной добыче янтаря. Непрофессионал, то есть просто человек с улицы, разнорабочий, получает 40 долларов в день там. Профессионал в бригаде старателей, то есть человек, который получил образование, и такие туда идут, 200-600 долларов за смену. Сколько же тогда получают те, которые крышуют этот бизнес? Тут можно только догадываться. А за прошлый год штрафов за нелегальную добычу было заплачено что-то около 35 тысяч гривен. Это просто плевок в лицо правоохранительной системы. Сергей, ну, да, вы верите, что эти люди сядут? Идти ли это люди? Насправді, це величезний бізнес, а ви абсолютно праві, який вимірюється, напевно, десятками, або воно може навіть сотнями мільйонів доларів. Але ви з одного боку і пані Острікова з другого боку сказали дві основні речі. По-перше, дійсно, не зупинилося виробництво, видобуток цього бурштину, а це означає, що хазяї залишились. Це те, про що каже Ліна Острікова, Таня Острікова, пробачте, що справи всі знаходяться в Києві. Тому я задав питання, а кого ж призначать на ці місця? Чи призначать нових смотрящих, які просто переформатують на себе всі ті потоки і будуть далі возити, чи поставлять на ці місця інших людей, які дійсно зможуть це припинити. І ми це побачимо рівно за тиждень. Якщо бурштин буде видобуватись, якщо жодна людина оцей старатель не буде звідти знята, то це означає, що просто призначили нових смотрящих і перерозподілили потоки. Ну, посмотрим, Николай, а ви як думаєте, перерозподіляти чи посадять? Що стосується великої корупції, дуже коротко. Ви знаєте, до тих пір, поки у нас правоохоронні органи не будуть розслідувати офшори Порошенка, поки у нас не будуть розслідувати мільярди Яценюка, нічого не буде відбуватися. Журналісти прямо називають Порошенка бізнес-партнером Аніщенка. Чому немає з цього приводу заяв НАБУ? Чому з цього приводу нема заяв Генерального прокурора? Чому з цього приводу повна тиша? Ну, напевно, сажають стрілочників. Ніколай. Я, знаєте, я считаю, что в нищей стране, вот я согласен с коллегой в отношении того, что человеку некуда идти, но что должно сделать государство? Государство должно легализовать этот бизнес в рамках закона, сделать все необходимые вещи для того, чтобы были природоохранные мероприятия, потому что уничтожается природа и в Житомирской области, и в Ровенской области, точно так же, как уничтожаются леса в Карпатах, благодаря совершенно неконтролируемой вырубке. Вот мне очень, понимаете, вот как бы у нас не должна повторяться ситуация, когда своим все, а чужим закон. Очень коротко, я прекрасно это понимаю, когда действительно я задал господину Онищенко вопрос,
И он ответил мне в этой студии, что он его компании продавали это Нафтогазу, не своей системе, не своей Нафтогазу по 1500 гривен за 1000 кубометров. И его, и как бы эта совершенно ситуация не слушается. Я вам приведу другой пример. Вы вспомните показания господина Абрамовичуса, когда он сказал о том, что господин Кононенко заставлял его осуществлять коррупционные деяния. И чем закончилось это мероприятие? НАБУ сказала, нету никаких коррупционных действий. Нету никаких коррупционных действий. Вот мы не должны идти по пути, если когда можно, одним Ирина все, Суслова, а другим закон. Очень коротко. Ира, вы берете слово, но при этом смотрите на результаты нашего второго опроса. Что ответили зрители на вопрос, что стоит за громкими задержаниями, и комментируйте это в тому числі. Пожалуйста, сейчас вам виведу далі. Я хотіла би повернутися до Бурштину і сказати, що вирішення цього питання лежить лише в законодавчій площині. Більше того, коаліція, попередня коаліція, яка складалася із 5 фракцій, проголосувала у першому читанні навіть законопроект про видобуток бурштину. Але в цьому законопроекті не було навіть визначено, що бурштин – це напівдорогоцінне каміння, що за видобуток бурштина необхідно сплачувати податки. Ось такий вид це недолугий законопроект. Саме тому зараз створено робочу групу, яку очолила Геращенко, яка стала віце-спікером. Вона створила цю робочу групу, і ми зараз напрацьовуємо повністю новий законопроект, який може вирішити це питання. В ручному режимі ти його не вирішиш. Іра, ви напрацьовуєте, це все дуже добре. Ви один тільки вопрос, хто за це голосувати буде на цій неділі, по-моєму, парламент не проработав в общій сложності і кілька часів. Але це питання до нашої школи. Успіли подратися, правда, Сергій? Ну, мені вже зрителі на Фейсбуці пишуть і просять на Пашинского. Хай продолжают писать. Почему с Пашинским подрались? Это лично. Как вы оцениваете физическую форму Пашинского? Послушайте, он вас обвинил в том, что вы женщину оскорбили. Я вас знаю давно. Мне в это слабо верится. Послушайте, я не буду комментировать деякі абсурдні речі. Я бы просто радив деяким членам парламенту так трошки себе тримати в руках и перевірити психічний стан. Все. Не знаю, какая это нота, но на ней мы закончим сегодняшний эфир. Спасибо всем, что смотрели. Это было «Черное зеркало». Мы с вами увидимся, как обычно, в следующую пятницу ровно в 9 вечера. Буду всех ждать. Спасибо.